Друзі, вітаємо. Дякую, що ви з нами. Наш ефір триває. Найближчу годину для вас працюють Олексій Гонман, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру, що ви з нами. Переговори про вступ України до Євросоюзу варто розпочати вже до кінця цього року. Принаймні, таку думку висловила президент Європарламенту Роберта Мецола. Наголосила, що треба зосередитись на надії, а держави-члени ЄС не мають розчарувати мільйони людей, які дивляться на Європу як на свій дім. Про перспективи української інтеграції до Європейського Союзу, про перспективи вступу такого бажаного вже багато років обговоримо з Людмилою Покровчук, доктором філософії, експертом з внутрішніх та зовнішніх політик. Вітаємо, дякую, що ви з нами. Да, вітаю всіх, вітаю наших глядачів. От дуже приємно було озвучувати ось таку тезу про те, що Україна нарешті виконала всі рекомендації Європейського Союзу, про це сказав голова Кабміну. Отже, які, скажімо так, були такі основні питання, на які ми зосередилися, і чи дійсно цей шлях вже позаду? Ну, враховуючи, що дійсно в нас прем'єр-міністр сказав, що ми пройшли ці 7 пунктів, які нам були виставлені, дійсно, це там були питання по зміні до Конституційного суду, проведення реформ, ряду реформ, про антикорупційним органам, це були питання, зв'язані у нас з е-декларуванням. Ви знаєте, що останнє, що Стефанчук уже заявив про те, що ми вже цей бар'єр пройшли, а до кінця, до переговорного процесу вони все-таки... Верховна Рада виконає всі повністю пункти, які вже підготовив Кабінет міністрів, бо там у них осталося ще по меншинам нашим. А це те, що дійсно стояло бар'єром, бо Угорщина ж там, ви знаєте, пред'являла нам дуже багато всяких претензій по цьому питанню. Тому Верховна Рада, ще от, я думаю, зараз цей пункт пройде, і ми можемо прогнозувати про те, що ми вийдемо з гарним результатом до цього процесу на кінець десь жовтня. Цікаво. А власне, як ви оцінюєте виконання Україною цих всіх 7 пунктів? На чому би ви сконцентрували свою увагу? З чим у нас насправді виникло найбільше за цей час таких нюансів? Проблем, да, не хотіла казати проблем, але нюансів вжила слово. Щоб ми за той час, що у нас лишився, власне, до вже таких активних перемовин, ми зробили, доробили роботу над помилками. Якщо вони є. Да. Ну, завжди є те, що потрібно завжди якось дороблювати. А те, що дійсно нам пред'являв Європейський Союз, і політики європейські, і парламентарі, це те, що у нас де питання боротьби з корупцією. Ми це знаємо, це всі, да. Це була дійсно проблема, і що потреба було, досить дуже багато було питань до реформи наших антикорупційних органів, до їхніх повноважень, але... Враховуючи це в Кабінет міністрів, який дуже над цим працював, наш віце-прем'єр-міністр з питань євроінтеграції, і враховуючи ще Верховну Раду, то ці питання, в принципі, ми подолали, тому що от навіть остання заява Урсули фон дер Ляєн, яка сказала про те, що дійсно великий такий стрибок Україна зробила в цих, щоб перейти ці бар'єри, ці 7 бар'єрів, особливо це було зауважено в питанні боротьби з корупцією. Ви знаєте, за останній час, наскільки в медіа у нас була ціла така велика хвиля боротьби з корупцією, і дійсно, коли громадяни ставили уже, у нас громадянське наше суспільство ставило на другий план після війни, що от корупція, треба щось робити, то треба віддати належне нашим антикорупційним органам, вони дуже так гарно пропрацювали цей період, і от остання зустріч з нашими представниками антикорупційних органів, новий представник у нас вже є в Україні, яка з ними зустрічалася, яка дійсно відзначила, що дуже гарний прорив в цьому напрямку. Тому це питання, я думаю, це те, що нам завжди закидали, але от ми на ньому сконцентрувалися. Так, да, є багато, що потрібно ще зробити, але ми крок за кроком все-таки цю якось лупаємо цю скалу. Ми зараз про Європейський Союз ще поговоримо, просто ви заговорили про корупцію. От чисто по-людськи, ви як вважаєте, є можливість побороти як явище системне корупцію в Україні, не лише точково там, да, покарати якогось там міністра, замміністра, будь-кого, воєнкома, а от якщо ми говоримо про таке системне явище саме у вищих ешелонах влади? Розумієте, ми, якщо сильно хотіти, то все можна зробити, так? Тому побороти дійсно можна, тому що у нас дуже зараз великий запит суспільства на це. І ще й в умовах війни це таке нетерпимість до цього питання.
Тому, а у нас завжди було так же, як у нас. У нас же реформи, коли проходять, коли суспільство так піднімається, да, от як було з питанням євроінтеграції. Да. Вперше, коли ми сказали свій голос, що ми от хочемо Європу, так от зазвучав, це був 2004 рік. Це була помаранчева революція. В 2014 році ми от теж такі вже у нас революція гідності, що ні, ми так не можемо. Тому якщо тут десь щось, ну, бувають такі питання, десь, може, де якась пробуксовка буде. Я думаю, що громадянське суспільство буде сильно на це реагувати, тому нам, я думаю, вдасться все-таки побороти цю системну корупцію. Але з врахуванням тих, що теж і суспільство буде теж розуміти, що корупція – це ж обратний процес. Це ж ті, хто беруть, і ті, хто дають. Абсолютно. Угу. Тому будемо, як думаю, якось нам потрібно теж переосмислити це питання і в самому суспільстві. Що не будемо давати, не будуть і брати, може бути. Тому я думаю, що ми будемо йти до цим процесом, все одно як будемо на це сподіватися. Дякую. Давайте до нашої розмови долучимо Богдана Ференца, експерта з міжнародних питань, та Олександра Левченка, дипломата, надзвичайно повноважного посла України в Республіці Хорватія. Панове, вас вітаємо. Вітаємо. І давайте перше запитання, напевно. Пане Олександре, давайте до вас. От за вашими відчуттями, в ЄС є консенсус щодо початку переговорів про членство України? Відчуття як? Ну, хотілося б, щоб він був. Ну, у нас ж є офіційний Будапешт, Угорщина, яка, хто його знає, як себе поведе, вона начебто проти членства України в НАТО. Євросоюзу, начебто, там більш спокійна позиція. Ну, між тим, в останній момент не можна виключити якогось блокування цього питання, але думаю, що такого все-таки не відбудеться. Очікуємо кінець жовтня і, так мовити, рішення відповідних європейців щодо того, як Україна виконала цих 7 рекомендацій європейців і, так би мовити, сподіваємося, що оцінка буде позитивною. У всякому випадку прем'єр-міністр Шмигаль вважає, що Україна надала досить системні і пояснювальні відповіді нашим партнерам, які мали б їх задовольнити студіям. Пане Богдане, до вас те саме запитання. Ваші відчуття, про що говорять ваші спостереження? Чи є справді якийсь спільний знаменник, дійшли до нього всередині ЄС? Я вважаю, що дійсно потрібно дочекатися проміжної, хоча це вже буде заключна оцінка наших європейських партнерів. Я думаю, вона буде збалансовано позитивною, однозначно, тому що ми дійсно проробили серйозний кусок роботи. І по тим напрямкам, які там озвучувалися в усному порядку влітку ще, ми багато чого допрацювали, дійсно, там про нацменшини на підзаконні акти. Фокус буде спрямований і вже там розробляються певні дії. Перезапущена Вища кваліфікаційна комісія, Вища рада правосуддя, тобто законодавством у нас також прогрес відчувається. І знаєте, що мене ще, так скажемо, позитивно налаштовує, що для європейських політиків важливо також на оптимістичній ноті зайти у передвиборчі перегони. А саме у 2024 році будуть вибори в Європейський парламент. Тому, в принципі, оця, цей настрій, так скажемо, який дійсно відчувається, особливо в Європарламенті, він завжди був такий досить прогресивний, відкритий. Я думаю, і для пані Урсули в Єврокомісії буде хорошим таким, знаєте, завершальним етапом це відкрити переговори з Україною і, в принципі, рухатися в цьому напрямку. Досить динамічно. Тому оцінка моя досить оптимістична, хоча дійсно погоджуюся, що можуть бути певні несподіванки. І зараз, як ми спостерігаємо, не лише, можливо, з Угорщиною, тому що вибори в Словаччині прийшли, там зараз буде коаліція, є певні ризики, знову ж таки, в контексті питань. От давайте про ризики ми далі детальніше поговоримо. До слова, пані Людмило, ви бачите зараз дійсно політичну волю щодо українського вступу, да, до Європейського Союзу? Ми розуміємо, наприклад, там про вступ до Альянсу Північно-Атлантичного, нам регулярно говорять, що це треба точно відкладати на час після війни. А от інтеграція і вступ в Європейський Союз може відбутися от під час ще проведення повномасштабних бойових дій? Ну, я думаю, що інтегруватися ми будемо під час
повномасштабне, але вступ, я говорю, дещо тут може бути деякий скептицизм в цьому плані. Але знаєте, що хочу зауважити? Дивіться, літом, коли нам давали в червні місяці кандидата, да, от в члени ЄС, буквально за декілька тижнів були розмови серед політиків європейських, і там деякі говорили, ну, 50 на 50, що вам там дадуть, або навіть 80 на 20. Навіть наші деякі там друзі політики говорили, ні, тільки там 20%, що дадуть. Але це сталося. Да? Тому тут будемо все-таки оптимістичні, що це теж станеться, що дійсно перемовини почнуться. Тому що, розумієте, раніше, коли ми це починали, ці всі процеси, ще навіть, я ж говорю, що з 2004 року, тоді ми якби просилися, от нам, візьміть нас, а Європа постійний, в нас був такий процес, ми хочемо до вас, а ви, от ми хочемо в Європу, Європа нам, а ви там, такі реформи потрібні там виконати. Але зараз ми повинні розуміти, що ситуація інша. Це вступ в Європу, це не вступ в Євросоюз в 20-му сторіччі. Це інше зовсім. Ну, от у вас представник, посол з Хорватії, бо, кстати, Хорватія вже остання, яка зайшла в 13-му році в ЄС, в принципі. Це з 13-го року ЄС ніяких змін там не пройшло. Тому, і навіть якщо ми ще врахуємо останні заяви, що буквально декілька днів сказав комісар з розширення ЄС, він же сказав, що вони за декілька тижнів представлять новий підхід до розширення Європейського Союзу. Побачимо, що це буде за підхід. І навіть розширили фінансування країнам-кандидатам, щоб вони легше пройшли шлях цієї інтеграції. А це доступ, в першу чергу, до їхніх ринку. До ЄС. Тому, враховуючи всі меседжі, які звучать з Європейського Союзу, да, дійсно, проблема з Угорщиною. Але у нас є дипломатія, яка наша дуже гарно працює, ми бачимо, як це проходить. Тому що це все-таки країни ЄС, вони в цій сім'ї, і в ЄС є достатньо регуляторів на їхні країни, на їхні членів, які там знаходяться. Тому все-таки я буду будувати те, що ми пройдемо цей шлях, да. Як говориться, може десь будуть якісь нюанси, але все-таки ми отримуємо позитивні висновки. І цей шлях буде навіть скоріше, тому що інші країни. Тому що я ще раз заявлю про те, що це 21 століття, це зовсім інші умови. І Україна дійсно це єдина країна, яка йде в інших умовах до ЄС. Вона йде в умовах війни. Тому і для ЄС Україна теж зараз потрібна, тому що вона свого роду такий драйвер ЄС, який заставляє її робити реформи. Тому що коли б ми почули, що ЄС напрацьовує новий підхід до розширення, але він звучить. То ми дивимося зараз, як відбувається от буквально вчора, да, оборонний альянс був заявлений про це все, а там країни Європейського Союзу в цьому альянсі. Тобто Україна дійсно, як говорить президент, може стати тим таким оборонним хабом. Цього всього. Тому, враховуючи, я кажу, багато таких нюансів, все-таки ЄС в нас так же зацікавлені, як і ми в них. Прекрасна теза, до слова. Давайте поговоримо про терміни, якщо ви не проти. От буквально свіжа заява від нової представниці Євросоюзу в Україні, від Катерини Матернової. За умови збереження поточного темпу реформ Україна може вступити до Євросоюзу у 2030 році, оскільки це реалістичний термін. Власне, те, що сказала пані Катерина. Пане Олександре, для вас ця дата, вона лякає чи заспокоює? Можемо сподіватися, що, наприклад, вступ станеться раніше, чи 2030 рік – це цілком реалістичний термін? Хотілося б, звичайно, чим раніше. Звісно, що хотілося б раніше. На останньому саміті ЄС-Західні Балкани за участі президента України було озвучено 2030 рік як дата інтеграції всіх Західних Балкан і України до Євросоюзу. Тобто це крайня точка. Ви бачите, новий посол нас помістив на крайню точку. Хоча сказав, що це оптимістично, але ми на крайній точці. В Західних Балканах 6 країн, там одні, Північна Македонія, Чорногорія просунулися дуже серйозно вперед. Далі за ними йде, мабуть, Сербія, Албанія і дуже відстають Косово і Боснія і Герцеговіна. Тобто Косово і Боснія і Герцеговіна, які ще не розпочали переговори, значить, вони в 30-му році мають вступити. І от ми говоримо, що ми все-таки почнемо переговори, а новоприбула посол нас каже, а ви в 30-му році. Ну, мені не дуже подобається її позиція, чесно кажучи, що вона ставить на крайню точку.
Хоча б уже з цією групою, де Сербія і Албанія, туди нам ближче до них, так би мовити, будь. І це реально хоча б у 29-му, хоча б 29-му. Ну, за це сказав і федеральний канцлер Німеччини, що не раніше 29-го, добре, давайте 29-й хоча б. Тому що 30-й це вже поставлена планка, то кінцева планка, то що вже всі самі відстаючі мають туди увійти як правні члени студії. Пане Олександре, от згадали про те, що справді Хорватія, де ви були надзвичайним повноважним послом України, і якраз це той рік, 2013, якщо не помиляюсь, коли ви, власне, перебували в каденції на посаді посла. Скільки часу в Хорватії зайняв оцей от весь шлях від подачі заявки і до вступу? Ну, там років 8, здається, це все. Ага. Було. Хорватія йшла, на відміну від попередніх розширень, які йшли хвилями, одна. І це важче, в принципі, одній країні йти. Україна, значить, ми разом з Західними Балканами, і, мабуть, Молдова ж тут в цьому процесі, тому тут трошки організаційно начебто легше. Начебто. Це буде залежати від того, як ми будемо закривати ці перевірні розділи. У Хорватії було дуже напружено, що в 2012 році вони і не мали уяви, вступлять вони взагалі чи ні. І потім десь раз процес пішов, якесь швидке прийняття рішення, і таки їх прийняли. Підкреслю, до останнього моменту завжди є якісь країни, критики і так далі. Ви знаєте, що навіть один голос може заблокувати вступ вашої країни. Вона йшла однією, і їй було складно. З огляду на те, яких на своїх плечах ми несемо цю страшну війну, я думаю, тут процес буде трошки організаційно простіше. Сподіваюся, що переговірна команда у нас буде професійна. Ну і саме головне, як міністерство буде справлятися з завданнями, які будуть по напрямках. Там економіка, правова система, політичні реформи, ну і, звісно, це все правоохоронні, що ви згадували, там боротьба з корупцією і так далі, студія. Пане Богдане, можна від вас так само запитати вашу думку з приводу 2030 року, як дати можливого, ймовірного вступу України в ЄС, принаймні, на думку нової посолки ЄС в Україні, пані Катерини Матернової. Для вас 2030 – це дуже далеко чи ні, чи це близько? Ви знаєте, я дуже, так скажемо, реалістично підходжу до цього процесу, тому що він є непростий процес вже після того, як ми відкриємо переговори дійсно. І тут я абсолютно практично ніколи не даю оцінок в термінах, там, в роках. І поясню чому. Тому що вступу повноправному членству України буде сприяти два ключових фактори. Навіть три. Тобто, да, це війна, контекст російсько-української війни, її завершення. Другий фактор – це наші зміни внутрішні, однозначно. Незважаючи ні на що, ми бачимо, що наші західні партнери, європейські, вони досить також прискіпливі зараз і досить точково ставлять нам певні задачі. І тут потрібно зрозуміти, щоб ми також внутрішньо відчували, що це також в рамках нашої трансформації країни до демократизації ще більшої, да, до інституційної спроможності, до питань, які пов'язані з соціальною, економічною складовою. І третій фактор ключовий – це те, як буде відбуватися конфігурація, які будуть настрої всередині Європейського Союзу. Тому що, як показують досвід і практика розширення цих етапних, які проходили там 90-ті роки, 2000-ні роки, то сприятливіші, в принципі, були більш геополітичні умови, я скажу так. Зараз ускладнилися. Тому тут я вважаю, що ми маємо робити свої, незважаючи на інколи оцінки, заяви. Заяви бувають не завжди дійсно супер такими оптимістичними в контексті термінів. Зараз я б спостерігав також і аналізував, що будуть заявляти ключові кандидати від політичних
сімей, які балотуються в рамках виборів Європейський парламент. Вже є певні такі заяви, вони також, ну так скажемо, десь наближені до 30-го року. Тому тут процес може зайняти трішки більше часу, ніж ми хотіли б. І згадуємо, наприклад, навіть для тієї ж Польщі, тобто вона пройшла процес переговірний протягом 10 років. Також не дуже короткий проміжок часу, але це допомогло Польщі дійсно потім максимально ефективно використати своє членство для зміни самої країни, для фінансових надходжень, для реформування там інституційного, для боротьби з тією ж самою корупцією. Тому, власне, я сподіваюся, що ми, зважаючи дійсно на пріоритетність, так, будемо робити максимально від нас залежне, працювати з столицями держав-членів ЄС, не лише з євроінституціями і бюрократами, да, які представляють євроінституції, а столиці і політики, і політичні сили, які формують ті чи інші уряди. Тому що від їхнього рішення, від їхнього настрою, скажімо так, да, і готовності змінювати політику ЄС до такого більш відкритого розширення, буде залежати багато. А отут, пані Людмило, хотілося б поговорити ще про такі питання, які можуть стати, ну, давайте, не на заваді, але які можуть бути чутливими в питаннях вступу України до Європейського Союзу. Ми бачимо, яка ситуація, наприклад, з українським збіжжям у Польщі. Так? І наскільки дійсно, скажімо так, чи не є загрозою вступ України для певних країн, які вже у Європейському Союзі мають ті чи інші ролі, скажімо так? Ну, ми розуміємо добре, що кожна європейська країна, вона думає про своє, про свою внутрішню політику, про свою економіку. І дійсно вона дивиться трошки десь якоюсь передсторогою на Україну, тому що ми все-таки це велика країна. У нас велика нація, тобто нас, навіть у нас люди, які виїхали, українці, але це все-таки все одно ми дуже велика країна для Європейського Союзу. Але тому Європейський Союз зараз і напрацьовує, будемо так казати, як Україна оце буде вступати в Європейський Союз. І навіть заяви європейських політиків про це звучать зараз. Що ми добре розуміємо, що Україна – велика країна. Що такого ще не було, що таких масштабів Україна вступала. І плюс враховуємо, що ми єдина пострадянська країна, така, яка от вступає в Європейський ще й Союз з цим своїм симбажом. Але і вони зараз, тобто, виходить, ми робимо реформи, але і Європейський Союз, що він робить теж свої внутрішні реформи щодо вступу такої країни, як ми. І я вважаю, що враховуючи це все, то напрацювання цих реформ, які будуть в Європейському Союзі, то країнам не потрібно буде сильно перейматися тим, як ми будемо тим. Да, вони переживають за свою внутрішню економіку. Але я думаю, що виставляться певні регулятори, виставляться певні такі маркери, щоб країни не так переймалися цим питанням. Тому навіть, дивіться, от заява Польщі остання, да? От то, що заявляють. Да, зрозуміло. У нас деяке є питання по нашому збіжжю. Але щодо Європейського Союзу, так, дійсно, там звучать деякі, то ще нам не подобається. Але основна позиція все-таки Польщі залишається однозначною. Mm-hmm. Да, Україна – це частина Європи, Україна буде в Європейському Союзі, вони будуть це підтримувати. Тому побачимо дійсно, як воно буде надалі, але я думаю, що якщо Європа вже заяви такі робить, що вона своє законодавство буде реформувати, то перейматися тими країнами, які дещо будуть проти, ми будемо все краще робити своє. Uh-huh. Да. І у нас є наш МІД, який, в принципі, дуже добре працює. Наші посли, які зараз там доносять нашу позицію, і це буде якось напрацьовуватися далі, так будемо якось добачити, як воно uh-huh. буде. Давайте поговоримо про те, що насправді виграє ЄС від вступу України до нього. Ну і що виграє Україна натомість? Сподіваємось, точно не програє. Пане Олександре. Що виграє ЄС від вступу в Україну? Ну, певною мірою, я згоден, почала питання, що це буде критиція в тому, як закінчиться ця війна. Бійте. Звісно, що якщо ми впевнено перемагаємо, то ці переговори можуть набагато швидше пройти, тому що це буде
ці на піднесені і так далі. Україна змогла все-таки вистояти і відстояти повністю свій територіальний суверенітет і так далі. Це йде досить швидко. От, інше. Ну, колегам, я хочу сказати, що треба розуміти, що переговори ведуться з євробюрократами, не з країнами. От, вже в кінці, коли вже підводиться підсумки, тоді підключаються країни. Значить, в цій переговірній главі ніхто з країн туди не включається. Раз вас вже вступили, вас вже впустили на ці переговори, ви переговорюєте. Все. Тут нема ніяких питань. І затримок, і так далі. Зробили? Добре, не зробили? Давайте зробите трохи пізніше. І так процес іде. Щодо того, поставлене питання, чи є додана вартість вступу України в Євросоюз. От ми перемагаємо, ця додана вартість величезна. Хоча вона більше військово-політичного характеру, не економічного, але Євросоюз оцінює, що фактично на території України та війну розпочали за цінностей європейських. Тобто Москва їх взагалі не сприймає і так далі. Фактично з цими цінностями вона начебто воює проти українського народу, насправді проти Європи і так далі, як вони кажуть. Тобто це все говорить про те, що ми ці цінності відстояли, ми їх розділяємо і ми вміємо їх захищати. Значить, це величезна додана вартість. Величезна додана вартість. І це буде обов'язково враховуватися. Навіть цей фактор вже може перекрити багато-багато інших. Ну, зрозуміло, що деякі країни там не дуже в захваті, коли приходить країна з новим сільським господарством і так далі. Між тим, попередньо політичне рішення вже прийнято, і що тертя відбувається періодично між країнами, вони постійно ці сварки відбуваються, та ж Польща постійно свариться з Німеччиною, це і року не пройде, щоб там щось не відбулося між ними. Для того і вирішуються ці питання політичним шляхом, переговорним процесом і так далі. Так що Україна несе на собі, так би мовити, весь тягар цієї війни, і якщо вона її успішно закінчується, вже ця додана вартість прикриває всі можливі там підходи, критичні ставлення і так далі. Шлях відкривається, закривати переговірні розділи будемо швидше. І я думаю, що ми тоді можемо війти в цю першу групу з Північної Македонії і Чорногорії, і це може бути не 30-й рік, а десь 27-28-й. Головне, нам ця потрібна перемога студія. Дякуємо, пане Олександре, за вашу думку. 2027 рік дуже б хотілося би, насправді. Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Хорватія в 2010-17 роках, був з нами. Дякуємо вам надзвичайно. Я хотів би з вами ще, пані та панове, обговорити таку тезу, яку часто використовує російська пропаганда, зокрема про те, що, мовляв, Європейський Союз, він вже не міцний, що він як інституція, це пережиток минулого, дійсно. І от чи... Скажімо так, спираючись на що можна, там, наприклад, таку точку зору в теорії там підтримати, так чи це взагалі абсолютно наратив, який використовує там Росія суто в своїх пропагандистської мети. Будь ласка, пане Богдане, давайте з вас почнемо, а потім будемо з вами все підсумовувати. Добре. Все. Ну, по-перше, Європейський Союз – це найкращий проєкт взагалі в історії, який було сформовано на території Європи. Так, ми пам'ятаємо, які були причини цього. Це Друга світова війна, наслідки цієї війни катастрофічні для не лише європейського континенту. Тому протягом трансформації європейської спільноти на території Європейського Союзу не було ні однієї війни. Так, на території Європи були, на жаль, Балкани, але на території самого Європейського Союзу – ні. Тому це означає, що це дійсно недосконалий Союз, але в той же час він найкраще, що було сформовано політиками, так скажемо, суспільствами європейськими протягом багатьох десятиліть. Є певні дійсно виклики, які пов'язані якраз з внутрішніми процесами, трансформаціями всередині Європейського Союзу,
ухвалення рішень, да, консенсусом, наприклад, щоб кожна країна, незалежно від того, вона велика, маленька, скільки там депутатів вона має в Європейському парламенті, вона мала право голоса і право впливати на процес прийняття рішень. Тут є певні, так скажемо, моменти, які можна допрацювати більш ефективно. Про це зараз говорять ключові лідери. Я думаю, на новий, вже післявиборний етап європейська спільнота буде виходити з певними дійсно реформами, тому що вони вже конче необхідні. Що стосується стійкості, ну, ми побачили певні виклики, які були пов'язані з Брекзитом, з виходом Великобританії. Але все ж таки Європейський Союз впорався, так? І будемо сподіватися, що й надалі оця стійкість, баланс, який внутрішньо потрібно підтримувати між країнами досить різними, подекуди з різними інтересами, з різними економіками і да, розвитком безпосередньо, між більш багатими і бідними країнами, оцей баланс потрібно зберегти і примножити. Тому те, що я сказав, перше і ключове, це дійсно простір, Європейський Союз, в якому рівень життя досить високий. І я думаю, громадяни Європейського Союзу цінують це в першу чергу. Вільне пересування безпосередньо, да, безпека. Хоча з одного боку Європейський Союз це не зовсім про безпекові лише питання, більше НАТО. Але в той же час потрібно розуміти, що дійсно це така антагоністична організація, якраз автократії путінізму, який завжди вважає Європейський Союз для себе як загрозу і в певний момент торгував з Європейським Союзом досить плідно, але знову ж таки ціннісно це були зовсім різні полюси, так скажемо, і залишається зараз ще більше. Пані Людмила, ви погоджуєтеся? Ну, так, я можу дійсно погодитися з думкою і додати те, що до війни ми всі пам'ятаємо ті обговорення, які йшли, і претензії вже до Європейського Союзу тоді були, як і до претензій до НАТО. А чи потрібен альянс по НАТО, чи Європейський Союз, чи потрібна така от інституція. А так як там теж багато було всяких там розбіжностей серед країнами, було багато питань України до Брюсселю, але коли сталося це повномасштабне вторгнення, то от як НАТО, да, консолідувалося, так і Європейський Союз. Ми бачимо цю повну консолідацію. Ми бачимо на протязі, от як оцього більше там рік, де там 8 місяців, як Німеччина змінила свою позицію. Ми бачимо, як Франція змінила позицію. Ми бачимо, як такі лідери, оцих драйвери європейської економіки, драйвери європейської політики, як вони змінювали свою позицію. І як вони консолідувалися, як Європа консолідувалася в цьому виклики з Росією. І в цій допомозі Україні. І тоді і ми розуміємо це, що да, в Європейському Союзі в нього є майбутнє. А заяви щодо відносно Росії, то це дійсно це їхнє псо, це їхнє те, що їм хочеться, їм би цього б хотілося, але крізь багато що хочеться, мало що получиться в них. Тому що ви ж останні навіть да, заяви, деякі там у нас є, у них там такий Сурков, да, який заявив тебе, що ну, Росія, от в принципі, а що б і Росії там потім не вступити в якийсь типу Європейський Союз. І якщо ми пам'ятаємо Путіна, да, початків його президентства, то він тоді що говорив, що я хочу в Європейський Союз, щоб Росія була європейською країною. Ну, Путін говорив про НАТО, да, зокрема. Він багато що говорив. Тому, я кажу, знаєте, але вони багато говорили, але вони нічого не зробили, а Україна зробила багато. І Україна кожного дня доводить свою позицію, що ми є сім'ї, що ми є в Європі, що ми є частина Європи, що ми будемо в цій сім'ї. Тому, як кажуть, я думаю, там з попереднім спікером погоджуюсь в тому, що може навіть раніше, ніж 30-й рік. Будемо чекати. Пане Богдане, бачите, лунають ці думки, що справді, може, раніше, ніж 30-й. Я розумію, що ви є прибічником раціонального підходу. І якщо говорити про раціо, до старту, власне, переговорів, активних переговорів про вступ, яку домашню роботу ми ще можемо зробити за цей час, яка, можливо, додасть нам вартості в очах Європейського Союзу? Чи, власне... Я впевнений, що ми... Так, прошу, прошу. Що ми... Так, дякую. Ми маємо дійсно розуміти, що інституційно, так скажемо, ми маємо масштабуватися. Тому що переговори – це дуже серйозний етап. Це визначення своїх переговірних позицій, це збалансування
деколи питань, які різняться між нами європейськими партнерами. От колега там раніше зазначав, євробюрократія – це інструмент. Інструмент, який використовується, застосовується європейськими політиками. Він може застосовуватися для того, щоб прискорювати певні процеси, або навпаки, для того, щоб гальмувати ті чи інші процеси. Приклад Сербії може бути таким досить показовим, тобто на країні з кандидатським статусом дуже багато років перебуває, знову ж таки, цікаві ситуації, з одного боку, прагнучи Європейський Союз, з другого боку, да, прем'єр Вуйчич підтримує там відносини з Росією досить тісні і намагається балансувати в регіоні в контексті питання Косово. Тому тут однозначно ми маємо масштабуватися інституційно, бути готовими до дійсно багато чого, що пов'язано з імплементацією вже існуючих актів, директив, регламентів Європейського Союзу. А їх десятки тисяч цих законодавчих актів, які дійсно змінюють правила гри і підходи до ключових інколи сфер. Тому я вважаю, що ми усвідомлюємо це і будемо рухатися з динамікою в цьому напрямку, очікуючи від наших європейських колег, партнерів, нового складу Європейського парламенту, Європейської комісії, сподіваємось, проукраїнського, також відкритість в цьому питанні і бажання, оця навіть емпатичність допомагати Україні в цьому процесі нелегкому, але важливому для трансформації України в дійсно повноправне та таке членство. І повномасштабне, так. Повномасштабне, так, гарно лунає. Повномасштабне, справді, так. Дякуємо, пан Богдан. Богдан Ференц, експерт з міжнародних питань, був з нами на зв'язку. Вдячні вам дуже. Пані Людмило, знову ж таки, хочеться для того, щоб наші глядачі зрозуміли, що Європейський Союз, ми постійно говорили про те, що ми прагнемо вступу, так, утім, він став вже ніби певним символом, так, тобто нам здається, що це наша якби кінцева мета, так, до якої ми там прагнемо. Ну, є уявлення, певно, якоїсь кількості. Є. Так, да. От, наприклад, що буде відбуватися далі? От вступило. Далі, які процеси ми побачимо після того, так? Ну, на вашу думку, які можуть бути запущені? Ну, по-перше, якщо ми дійсно зараз почнемо переговори, то ми повинні розуміти, що на цей шлях поки до повного, да, вступу, ми дійсно повинні будемо імплементувати європейське законодавство. Це в наше законодавство, тому що ми повинні будемо відповідати їхнім нормам. Ну, якийсь приклад може? Який приклад у нас може бути? Починається від економічних питань, економіка – це саме основне, тому що там є певні квоти, певні те, що, як говориться, норма для всіх. Так? Також по деяким корупційним нашим, по судовій системі, особливо судова. Ну, ви знаєте, у нас це у нас такий наріжний камінь зараз, судова система, і нам треба з нею зараз запускається в цьому плані реформа. Тому дійсно, я думаю, що от ці такі, але ж так, як у них в Європі, у них же європейські, що для українця Європейський Союз, да? Це справедливість. Да? От. Там от суди, там справедливість, там демократія, там право голосу, там от така от якась. Тому це треба, щоб це відчуття було в самого українця в Україні вже. Тому ми повинні розуміти, що коли ми туди вступимо, да, ми дійсно виконуємо це технічні завдання, ми їх будемо виконувати, ми це все імплементуємо, але потім повинне бути таке осознання, вибачте, на російській мові, таке усвідомлення. Усвідомлення уже самими громадянами, цією нашою більшістю українців, що ми там. І ми повинні будемо дотримуватися цих законів. І це буде іще такий час такої роки трансформації самих українців. То, що ми говоримо, що да, ми європейці, але це багато дещо є лозунги. Багато наших українців уже там і бачать, що таке Європа. Але оце та трансформація повинна відбутися в самій Україні, в самій свідомості самих українців. Я думаю, що це якраз буде на оцьому от шляху до повного вступу, і ще буде час, коли ми вступимо тоді. Оця певна трансформація, тому що наші підприємці повинні будуть розуміти, що да, тільки по таким правилам будуть працювати, інших не буде. Тому що є деякі, як у нас говорять, от в Європейському Союзі так, а у нас от по-іншому. Як ми будемо до них звикати? Бо ми ж привикли вже ось так. Я говорю, ну нічого, ми ж це прагнули, ми прагнули це стільки років, ми пройшли такі етапи, і будемо так говорити, дуже важкі етапи, не одна країна не пройшла то, що проходить Україна до своєї такої надії, над своєї мети. Тому я говорю, ми вже стільки пройшли, то якось ви вже прилаштуєтеся до їхнього законодавства.
Тому ви розумієте, я ж говорю, да, це будуть багато викликів, це буде велика трансформація, але Україна, вона завжди була європейська, вона була завжди в Європі. Навіть якщо ми ще візьмемо часи царської Росії, да, от у нас мистецтво наше, от воно дуже про це говорить. Україна знала барокко. Да, у нас живопис був барокко, у нас була література періоду барокко. От Росія, вона не знала цього всього. У неї цього всього не було. В Україні була це все. Тобто культура європейська, культура мальдербурзького права. Це все у нас уже було. Ми просто туди зараз повертаємося і відновлюємо це в своїй пам'яті. Повертаємося додому. Да, повертаємося додому. Дякуємо. Дякуємо загалом за такі надихаючі тези, за те, що допомагали розібратися. Людмила Покровчук, доктор філософії, експерт з внутрішніх та зовнішніх політик, сьогодні долучалася до нас. Надзвичайно вдячні, що ви завітали в нашу студію. Да, ми поговоримо далі про геополітичні процеси, які відбуваються, зокрема про те, які висновки може зробити Україна, спираючись на той досвід, який нині проходять низка інших країн. Зокрема, будемо говорити про події на Південному Кавказі, про те, як Азербайджан відновив свою територіальну цілісність, з Ярославом Бушком, політичним консультантом, головою Центру політичних студій «Доктрина». Вітаємо, дякую, що ви з нами. Вітаю вас. Отже, з 1 січня офіційно таке утворення, як Нагірний Карабах, припиняє своє існування. Про це заявили місцеві представники, ну, називаємо так, адміністрації, так, якщо можна це слово використати. І це стало результатом певного процесу, який тривав, і ми спостерігали там останніми роками, як все, в принципі, до цього йшло. Чи можемо ми на цьому прикладі от якраз так зробити певні висновки, скажімо так, для того, щоб в майбутньому за рахунок НИК теж, ймовірно, якимсь чином використати їх для відновлення нашої територіальної цілісності? Значною мірою так, тому що, передусім, ми маємо розуміти, що ось ця боротьба за Нагірний Карабах, вона для Азербайджану, по суті, почалася з новою силою вже після усвідомлення своєї поразки 90-х. Тобто першу Карабахську війну де-факто Азербайджан програв, але це не змінило настрої азербайджанського суспільства. І це призвело до серйозної суспільної консолідації, так, до певної зміни ракурсів, пріоритетів еліт, до формування тієї державної зовнішньої і внутрішньої політики, яка протягом наступних 20 років зумовила перемогу, так, і зумовила успіх уже у Другій Карабахській війні, а далі проведення тієї операції, яка зараз завершилася капітуляцією так званих керівників цього псевдодержавного утворення, яке називали Арцах. Так, тобто це фактично демонструвало, що Азербайджан зміг зіграти цю достатньо проблемну для себе стратегічну гру вдовгу, що він не розраховував на якийсь швидкий успіх, і це значною мірою дало йому створити момент, там, де, по-перше, досить суттєво змінився регіональний контекст. Так, Азербайджан зміг серйозно посилитися за рахунок укріплення державної влади, за рахунок зміни пріоритетів зовнішньої політики, за рахунок укріплення свого ключового сусіда Туреччини. І це значною мірою показало, що ті держави пострадянського простору, які мали серйозні проблеми із сепаратистськими анклавами, що ці проблеми не є нерозв'язаними. Ось Азербайджан – це перший такий випадок в історії пострадянського простору, де цей конфлікт центральному уряду вдалося вирішити, по суті, зараз, як ми бачимо, повністю. От знаєте, тут в цьому контексті хотілося б поговорити про те, як діяли російські миротворці. Так, ми розуміємо, що ну завдання там забезпечувати там певну легітимність там цієї влади чи зберегти цю владу в руках тих, хто представляв Нагірний Карабах. Це не була їхня задача. Утім, ну запобігти фізичній саме ліквідації просто такого утворення, певно, ну за логікою вони б мали спробувати запобігти. Утім, ми бачимо, що навіть попри загибель ряду російських миротворців, Росія все одно не використала силовий важіль, скажімо так, допомоги, ну, зокрема, представникам там так званої влади у Нагірному Карабаху. Чому? І чому така реакція навіть на загибель російських миротворців? По-перше, є дуже два важливих моменти. Один – міжнародно-правовий. Тобто самопроголошена Нагірно-Карабахська республіка не була визнана офіційно як держава ніким.
Тобто навіть Вірменія не визнавала Нагірно-Карабахську республіку, а Росія більше того навіть і визнавала Азербайджан завжди в його міжнародно визнаних кордонах, тобто із Карабахом. І це означає, що застосування військ ОДКБ навіть згідно мандату, так, який там існує в цій організації, воно було нереалістичним, його не варто було очікувати. По-друге, є причина більш комплексна геополітична. Це ослаблення Росії на Кавказі. І значною мірою пік цього ослаблення було, по-перше, зумовлено посиленням Туреччини і інших гравців у регіоні. По-друге, це все-таки суттєве відволікання сил Росії на війну проти України. Тобто ось це вимушене виведення значної частини військ, в тому числі для участі в бойових діях проти України, воно зробило Росію на Кавказі значно слабшою. І вона, по суті, була вимушена пристати на ті умови, які пропонували Азербайджан і Туреччина. І для Росії все, що залишалося в цій ситуації, це з одного боку демонструвати, що ці умови якимось чином її задовольняють, так, щоб не отримати якийсь такий привселюдний, достатньо гучний геополітичний ляпас. З іншого боку, через ці так звані миротворчі формування Росія намагалася продовжувати, підсилювати нестабільність в регіоні. Так, навіть після Другої Карабахської війни ці так звані миротворчі контингенти пропускали або і продавали зброю незаконним збройним формуванням, які боролися проти азербайджанської влади. Паралельно ці збройні формування проводили велику кількість мінувань, диверсійних різних акцій. Тобто задача була така, що зрозуміло, зараз статус-кво не переломити, але Російська Федерація хотіла би затягнути цей конфлікт, так? Не дати зараз владі Азербайджану встановити чіткий статус-кво, який зумовлює, скажімо так, довгострокову однозначну владу над регіоном. Щоб ось ця дуальність, так, Вірменія, Азербайджан, а Росія, з іншого боку, підживлює конфлікти, намагається грати на елітах з обох боків, підтримує якісь там кола у Вірменії, які прагнуть реваншу у війні, щоб цей нестабільний порядок зберігався якомога довше. Однак для Туреччини і Азербайджану це було зрозумілим моментом. Тобто якраз своїми рішучими діями вони не дали Росії реалізувати цю частину плану. Отут ще цікаво поговорити про шлях, який обирає нині Вірменія, так, не дивлячись на те, що там той самий Пашинян розкритикував і ОДКБ за безсилля, і, зокрема, ба більше, він заявив про те, що Вірменія може ратифікувати Римський статут, а це означає, що може стати ще однією країною, яка за логікою могла б заарештувати того ж Путіна за ордером, який видав Міжнародний кримінальний суд. Загалом, ось ця зміна вектору Вірменії, так, і воєнні військові навчання разом із Сполученими Штатами взагалі нещодавно були. Це те щось новеньке. І з чим пов'язана зміна цього вектору, пане Ярославе? Ну, по-перше, це вже вимушена і дійсно, як ми бачимо, запізніла потреба змінити зовнішньополітичні пріоритети. Тому що ставка частини російських, частини вірменських еліт на Росію як ключового донора, партнера, як ключову збройну силу в регіоні, вона не зіграла. Так, і те, що багато вірменів, до речі, проголосували за Пашиняна і проголосували вдруге, це було маркером насправді дещо іншого бажання, так? Тобто бажання все-таки обирати для Вірменії хоча б частково якийсь інший шлях. І в тих складних реаліях, в яких знаходився Пашинян і знаходилась Вірменія, цей шлях він не міг бути відверто прозахідним. Так, він і зараз не може таким бути в силу географічної віддаленості від Європейського Союзу, Сполучених Штатів та близьких до них держав. Тобто Вірменія, по суті, затиснута колом частково дружніх, а частково недружніх авторитарних антизахідних режимів. Передусім Росія і Іран. З Іраном у них, до речі, так само зберігаються позитивні відносини, тому що Іран не хоче посилення Туреччини і Азербайджану. Але, так чи інакше, від влади з приходом Пашиняна було відсторонено так званий карабахський клан, так, вірменської політики. Це колишній президент Сарксян і його оточення, які залишаються досі в вірменській політиці достатньо впливовими, але вже в статусі певної опозиційної сили. Ось вони з одного боку були основними просувачами цієї ідеї про потребу збройного реваншу над Азербайджаном.
Тобто ось цими розпалювачами цієї нестабільності, яку хотіли б Росія. А з іншого боку, основними партнерами Росії всередині вірменської політики. Так? Тобто Пашинян – це хоча і не відверто прозахідний політик. Ми маємо це розуміти і не дивуватися тому, що якісь його кроки не вкладаються, скажімо так, в фрейми, якими ми супроводжуємо лідерів, які приходили на хвилях революцій в пострадянському просторі. Але це принаймні маркер того, що значна частина вірменського суспільства хотіла би принаймні не педалювати цей конфлікт. Тобто не виходити з якоїсь риторики негайного реваншу, тому що сама Вірменія залишається достатньо ослабленою. І ось цей геополітичний, скажімо так, її провал, він буде зумовлювати пошук нових партнерів. Так? Однозначно. І, на жаль, ми зараз бачимо, Захід може ними стати лише частково. Однозначно. От ми згадали посередковано Сполучені Штати, там теж відбуваються цікаві процеси внутрішньополітичні, які, звісно, вплинуть і на світовий устрій, ймовірно, на війну Росії проти України. Давай тут про це, зокрема, далі поговоримо. Так, перенесемось трошки за океан, насправді, з нашого континенту. Суд Нью-Йорка визнав Дональда Трампа винним у шахрайстві. За даними слідства, екс-президент США протягом багатьох років завищував свій капітал на мільярди доларів. Таким чином він намагався отримати вигідні умови кредитування і нижчі страхові внески. Рішення винесли у порядку спрощеного провадження. Воно задовольняє попередні клопотання генпрокурора і дає можливість притягнути підозрюваного до відповідальності в подальшому процесі, який розпочинається 2 жовтня. Прокуратура наполягає на штрафі в розмірі 250 мільйонів доларів і забороні Трампу вести бізнес у штаті Нью-Йорк. Наприкінці минулого року суд визнав 2 компанії Трампа винними в ухиленні від сплати податків протягом 15 років. Пане Ярославе, що побачимо найближчим часом? Як справа Трампа буде розвиватися і яка його доля чекає? Ну, передусім ми маємо розуміти, що за цією справою ще не остаточний судовий розгляд. Тобто ми розуміємо, що ще буде апеляція. І різні ці апеляційні процедури, вони іноді потрібні навіть не стільки для того, щоб була можливість виграти справу, а для того, щоб загальмувати процес. З іншого боку, проти Трампа існують інші справи. Наприклад, щодо знайдених у нього секретних документів, які, по суті, ним були незаконно викрадені після того, як він залишав Білий Дім, покидаючи посаду президента США. Для нинішньої демократичної адміністрації в Сполучених Штатах залишається достатньо великою проблемою, що Трамп – це топ-кандидат серед республіканців. Так? І якась можливість, скажімо так, його не допустити до виборів, можливо, в тому числі, якщо його ув'язнять за певним судовим вироком. Але важливий момент. Саме ув'язнять, а не просто візьмуть під варту. Так? Тому що поки немає остаточного судового вироку про те, що людина повинна сидіти у в'язниці якусь кількість років, то він буде далі балотуватися і брати участь в передвиборній програмі Республіканської партії Сполучених Штатів. Якщо його все-таки ув'язнять, це дасть дуже серйозний удар по республіканським елітам. Тому що наразі немає жодного кандидата, який би у своїй електоральній підтримці всередині республіканців хоча би наближався до Трампа. І в ході передвиборчої гонки великою буде проблемою навіть не стільки створити підтримку для цього нового кандидата, який буде замість Трампа, а значно складніше буде створювати широку впізнаваність. Тому що Трампа так чи інакше знає практично кожен пересічний громадянин США. Ось з наступним кандидатом від республіканців це буде колосальна медійна проблема, як швидко в стислі терміни створювати таку кампанію, яка дасть принаймні його впізнаваність. І як на мене, ув'язнення Трампа ще не є остаточним сценарієм. Так, те, що є якісь судові вироки, це завжди може завершитися штрафами. А тобто не йти прямо в пряму конфронтацію з його політичною кар'єрою.
пане Ярославе, є така ще теза, ну, можливо, або підтвердіть, або спростуйте, що не дивлячись на загалом, чим більше нібито справ рухаються щодо Трампа, так, і якщо ми говоримо про кримінальні провадження, то нібито це лише підбурює інтерес аудиторії, його виборців до нього, тобто його рейтинг у зв'язку із цим просто зростає. Він може, ну, продемонструвати те, що на нього намовляв от замовні, як він каже, ці справи заводяться, і через це підтримка його зростає. Ви можете підтвердити таку тезу, чи все ж таки це міф? Це радше неправильне розуміння, так, тому що коли переслідують певного кандидата політично, то, як правило, довіра до кандидата базується і в цій ситуації теж на тому, чи ви вже йому довіряєте, так, на чий ви бік пристаєте, на бік обвинувачення чи на бік захисту. Найбільш імовірно все-таки те, що це здатне підвищити рівень політичної мобілізації тих людей, які і так уже Трампа підтримують, які виступають на його боці і, відповідно, схильні тлумачити ці обвинувачення як політичні переслідування. Але американською політикою, скажімо так, серйозно управляє дещо інший сегмент електорату, тобто так звані moderate виборці-центристи, які значною мірою живуть в swing states, тобто в штатах, які можуть голосувати як за демократів, так і за республіканців. Тому що найбільш радикальні виборці з обох боків, про них чітко зрозуміло, за кого вони будуть голосувати. Так? А різниця між вибором, між електоральними результатами в США часто базується на різниці в 3-5% в окремому штаті. Тобто, по суті, битва за центристів, вона республіканцями ніяк в цьому сенсі більш ефективно не виграється. І значна частина центристів дійсно можуть цілком сприйняти такі обвинувачення як легальні і законні. І кандидата Трампа розцінити як неадекватну версію. Тому я більше схильний думати, що це не призведе до зростання підтримки. Але ми побачимо цілком ймовірно зростання мобілізації тих, хто вже Трампа підтримує. Це буде мати вплив на внутрішньополітичний контекст виборів, але це може відштовхнути значну частину центристського виборця. Пане Ярославе, президент України Володимир Зеленський закликав колишнього президента США Трампа, про якого ми говоримо, представити свій план врегулювання російсько-української війни. Це сталося, власне, під час Генасамблеї ООН, на її полях, в інтерв'ю CNN. Пан президент заявив, якщо ідея полягає в тому, щоб забрати частину нашої території та віддати Путіну, то це не формула миру, сказав Зеленський. Після чого це сталося? Це сталося після того, як сам Трамп заявив, що він за щойно стане президентом, раптом стане президентом, то він зупинить війну в Україні впродовж 24 годин. От формула миру від Трампа. Чи побачимо ми бодай щось, хоч би замальовки. Чи є вона взагалі? Знаєте, я пам'ятаю історію, один політтехнолог мені колись розповідав. Він брав участь у виборчій кампанії одного з політиків, навіть не в Європі. І оцей політик, він постійно носив з собою книжку «Економічний план реформ». От вона постійно була в нього. А вони надрукували її самі. Тобто там була лише обкладинка. Всередині не було тексту абсолютно. Але він казав, от у мене є. А є отакий план, чи такий самий мирний план у Трампа, як цей економічний план реформ? Чи є він взагалі? Я думаю, що, скоріш за все, немає. І це з боку України був такий дипломатичний хід конем. Тобто це був такий дипломатичний маневр Зеленського. Тому що Україна чітко розуміє, і Росія насправді теж чітко розуміє, що немає зараз того золотого перетину для якогось взаємно вигідного компромісу між сторонами. Тобто так чи інакше, правда і остаточний результат війни зараз з'ясовується на полі бою. І поки на полі бою не виснажені сили однієї з сторін настільки, щоб бути готовою до якихось радикальних поступок, доти ніякі плани не є реалістичними і ніяка дипломатична чи державницька хитрість не здатна їх породити. Щодо того, що безпосередньо може пропонувати Трамп, так само тут немає дуже великої загадки. Найбільш ймовірно, це пропозиції в дусі Генрі Кісінджера, який був свого часу зовнішньополітичним радником Трампа. Але що більш важливо, він був радником Ніксона. Так? І саме в часи президентства Ніксона відбувся обвал тієї структури, якою Сполучені Штати протистояли Радянському Союзу в Азії.
Просто в якийсь момент Ніксон і Кісінджер вирішили щось просто вкластися в Китай і досягти з ним певного компромісу. Це легше і вигідніше, мовляв, ніж протистояти всьому цьому радянському так, блоку. Розуміємо. Розформували величезну кількість організацій, СЕАТО, обвалилася серйозна підтримка і було виведено війська з В'єтнаму. Так, тобто плани Трампа в цьому сенсі – це те, що називається «America first». Да? Зрозуміло. Так, пане Ярослав, в першу чергу, звісно, ці інтереси Сполучених Штатів. Так, ну, насправді, пане Ярослав, ми обмежені в часі, на жаль. Дякуємо за те, що намагалися пояснювати. Ми бачимо, до слова, як той самий Кісінджер змінив свою позицію щодо членства України в НАТО. Будемо сподіватися, що і західним політикам теж, навіть ті, хто поки виступає проти надання нової військової допомоги, виступає проти, змінить свою точку зору. Простими словами про складне говорили сьогодні з Ярославом Божком, політичним консультантом, головою Центру політичних студій «Доктрина». Дякую, що долучалися. А ми вам дякуємо за те, що були цю годину із нами. А з вами були Олексій Гоман, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру. Побачимось.